Вітаю вас, друзі! Ми із вами, на жаль, живемо у епоху тектонічних змін світового порядку. Той, який був встановлений після Другої світової війни, він фактично вже зник. Що буде далі – велике питання. Але зазвичай зміни світового порядку призводять до великих світових воєн. Ми з вами сьогодні поговоримо про події, які ставлять під питання подальше існування взагалі Північно-Атлантичного альянсу. Справа у тому, що учора у Гренландії відбулися протести. Протести проти імперіалістичних і загарбницьких бажань Сполучених Штатів Америки і, зокрема, Дональда Трампа. Дуже великі протести відбулися також і у столиці Данії, у місті Копенгаген. Причина та сама – імперіалістична політика Дональда Трампа. Разом із тим, американський президент почав вже відкрито атакувати своїх власних союзників по НАТО. Поки тільки економічно атакувати, але хто знає, що буде завтра. Учора Трамп оголосив про запровадження 10% тарифів із 1 лютого, а із 1 червня вони зростуть до 25% на усі товари, які будуть експортуватися до Сполучених Штатів Америки із Франції, Великої Британії, Фінляндії, Швеції, Данії та іще кількох країн. І це всі ті країни, які виступили проти планів Трампа захопити Гренландію. Ці країни напередодні пообіцяли відправити обмежені невеличкі військові контингенти до Гренландії для того, щоб показати Трампу, що Європа готова захищати острів від Російської Федерації та комуністичного Китаю. Але американський президент це сприйняв дуже однозначно, а воно так і виглядало, що в першу чергу ці війська відправлені туди для того, щоб протистояти бажанню Сполучених Штатів Америки захопити Гренландію. Сам американський президент каже, що Гренландія йому потрібна виключно заради національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Ми подібні формулювання чули від вас чули взагалі неодноразово. Подібні формулювання дозволяв собі публічно Владимир Путін. Коли він казав, що він змушений розпочати так звану спеціальну операцію для того, щоб захистити так звану Росію, щоб уникнути майбутніх загроз. І зараз фактично те саме каже і американський президент. Він говорить, дивіться, комуністичний Китай та так звана Росія, вони ж можуть напасти потім на Гренландію, а це поставить під загрозу безпеку Сполучених Штатів Америки. І от Америка не може цього допустити, тому вона має захопити Гренландію сама. Хоча, якби Трампа дійсно цікавила тільки безпека, бо я думаю, його в першу чергу тут цікавлять природні ресурси і домінування в Арктиці. Але от якби його цікавила виключно безпекова компонента, то нічого б не завадило йому домовитися із союзниками по НАТО, збільшити, наростити військову присутність на Гренландії, не змінюючи суверенітету самого острова, не захоплюючи чужі території. Але відбувається те, що відбувається. Зараз я маю зробити дуже важливе оголошення. У нас триває збір на 50 мільйонів на дрони на оптоволокні. Ці дрони надзвичайно потрібні на фронті. За донат від 300 гривень ви також можете виграти квартиру в центрі Києва. А сьогодні до вечора ви можете виграти іще деякі цікаві призи. Зокрема, ніж Zero Tolerance із гравіюванням нашого фонду. Це прекрасний преміальний ніж. Його отримає людина, яка посяде перше місце у нашому маленькому розіграші сьогодні. І є іще пам'ятний коін із Білого дому, тоді, коли там іще був Байден. Цей коін було виготовлено з нагоди затоплення крейсеру «Москва» і звільнення острова Зміїний. Так само ви берете участь у цьому розіграші, задонативши 300 гривень на банку, яку я залишу в описі до цього відео. І переможця
переможців, точніше, бо призів у нас 2 сьогодні, ми визначимо ввечері наприкінці подкаста. Він сьогодні буде дуже цікавий на тему нашої енергетики, так що долучайтеся і допомагайте українському війську. Заяви Дональда Трампа щодо Гренландії – це не просто бажання чергове діда отримати якийсь собі цінний подарунок. Це те, що змінює дуже серйозно світовий порядок. І хоча зараз Трамп каже, що він тільки хоче її придбати, і навіть американські медіа публікували ціну, за яку нібито Штати готові купити острів, і це $700 мільйонів, фактично ніхто не гарантує, що не буде застосування сили. Та і про право сили каже радник Трампа. Данія – це крихітна країна з крихітною економікою та крихітною армією. Вони не в змозі захистити Гренландію. Вони не мають можливості контролювати територію Гренландії. Згідно з усіма правовими нормами та принципами, що діяли щодо територіального контролю протягом останніх 500 років, щоб повноцінно контролювати будь-яку територію, необхідно мати можливість її захищати, розвивати та заселяти. Данія провалила кожен з цих тестів. Дана заява означає одне. Радник Трампа Міллер буквально говорить про те, що не існує ніякої сили міжнародного права, що є тільки право сили. І хто сильніший, той і буде вирішувати, кому які території належать. Це надзвичайно небезпечна риторика, адже вона може виправдовувати будь-які територіальні посягання. І, дивлячись на таку поведінку Сполучених Штатів Америки, інші держави будуть брати її за приклад. Але все почалося, звісно, набагато раніше. Набагато раніше почав руйнуватися цей світовий порядок. Він почав руйнуватися тоді, коли Російська Федерація вдерлася до Грузії у 2008 році і так званий колективний Захід це тоді схавав. А те, що зараз робить американський президент, це продовження цієї тенденції. Тенденція вкрай погана, тому що вона загрожує самому існуванню Північно-Атлантичного альянсу – НАТО. Чому? Тому що якщо всередині цього альянсу країни-союзники починають протистояти одна одній, то як взагалі можна говорити про наріжний камінь Північно-Атлантичного договору, про статтю 5, коли одна країна, член НАТО, має прийти на допомогу іншій у разі збройного конфлікту? Це питання, на жаль, риторичні. Але що цікаво, так це те, що такими діями американська адміністрація насправді посилює своїх геополітичних суперників. І тих, яких вона визнає за суперників, і тих, яких вона за суперників зараз не визнає, як у випадку із так званої Російської Федерації. Тому що, дивлячись на поведінку американського лідера, Канада почала розвертатися у бік комуністичного Китаю. Прем'єр-міністр Канади Карні був нещодавно у Пекіні, він підписав договір підписав торговельну угоду із комуністичним Китаєм. І це дуже знакова подія, тому що це вперше лідер Канади відвідав комуністичний Китай за останні 8 років. Між Канадою та комуністичним Китаєм були до того дуже погані, напружені стосунки. Але з огляду на поведінку Трампа, Карні вирішив, напевно, що Китай все ж таки надійніший партнер, аніж Сполучені Штати Америки. А вплив комуністичного Китаю прямо під носом у Сполучених Штатів Америки – це якраз те, проти чого Трамп і виступає. Тобто він, декларуючи одні цілі, досягає прямо протилежних у даному випадку. Ну а Карні сказав дуже таку фундаментальну річ, яка характеризує нинішню геополітичну ситуацію. Він сказав, що зв'язки між Оттавою та Вашингтоном, звісно, є дуже глибкими, але відносини із комуністичним Китаєм більш прогнозовані. Комуністичний Китай себе, принаймні зараз, поки що не поводить, як Сполучені Штати Америки. Ситуація погіршується тим, що така поведінка американського президента загрожує і існуванню альянса не тільки в розумінні статті 5 договору про НАТО, а й деякі країни, принаймні політики в деяких країнах, починають задумуватися про те, а чи потрібно взагалі бути далі членом НАТО. Зокрема, віце-спікерка французького парламенту
заявила, що туди внесли законопроєкт, вона представляє ліві сили, що туди внесли законопроєкт про вихід Франції із НАТО. Звісно, ніхто за це зараз не проголосує, це популістична заява, але усе одно вона дуже показова. І таких тенденцій далі ставатиме усе більше. Сполучені Штати Америки фактично самі себе послаблюють атаками на своїх союзників та партнерів. І від цього виграє тільки комуністичний Китай та так звана Російська Федерація. Держави, які якраз і прагнуть змінити світовий порядок, в якому не буде більше ніякої сили міжнародного права. На жаль, у них з'явився ось отакий, напівсоюзник у вигляді американського президента. Ключове питання, що робити нам в такому випадку? Чи варто Україні далі наполягати на тому, що ми маємо долучитися до НАТО, з огляду на те, що НАТО має зараз великий екзистенційний виклик взагалі? І в мене однозначної відповіді на це питання немає. Тут треба буде дивитися іще, як далі розвиватимуться події. Ось. І ще одне важливе питання, скільки взагалі ще зможе тривати отака поведінка американського президента. Я думаю, що щонайменше до кінця цього року. Може і довше, але щонайменше до кінця цього року, тому що наприкінці цього року будуть вибори до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Буде переобиратися третина сенаторів і повністю Палата представників. В обох палатах американського конгресу зараз більшість мають республіканці, але високо ймовірно, що демократи зможуть отримати більшість за підсумками наступних виборів. А там, знаєте, і до спроби оголосити імпічмент недалеко. І Трамп тоді буде зайнятий більше внутрішніми питаннями. В принципі, він сам про це каже. Але ж ви повинні виграти проміжні вибори. Бо якщо ми не виграємо проміжні вибори, то це просто буде, я маю на увазі, вони знайдуть якусь причину, щоб оголосити мені імпічмент. Мені оголосять імпічмент. Є, до речі, друзі, ще один негативний наслідок від такої поведінки американського президента. Чим більша конфронтація буде між американцями та європейцями, тим складніше Україні буде також отримувати озброєння, зокрема, за тією програмою, за якою європейські союзники зараз купують озброєння для України у Сполучених Штатах Америки. Отакі от новини. Ввечері обов'язково подивіться подкаст. Зараз обов'язково закиньте на наш великий збір на 50 мільйонів. А за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще 157 нових FPV. Бажаю здоров'я. Ми бійці Департаменту активних дій Головного управління розвідки України. Висловлюємо щиру вдячність фонду Сергія Стерненка та особисто Сергію Стерненка за наданих 20 дронів-перехоплювачів Вінфлай Гарпун. Працюємо далі, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Всім бажаю міцного козацького. Хочу подякувати фонду Сергія Стерненка за надані дрони стін. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного, хочу подякувати спільноті Стерненка за надані дрони-перехоплювачі та наземну станцію 208-ї зенітно-ракетної бригаді. Разом до перемоги! Слава Україні! Особовий склад 10-ї гірсько-штурмової бригади висловлює щиро подяку Сергію Стерненку за надані безпілотні. Небесний Росоріс значно посилив наші можливості протидії ворожим ППЛА, підвищив безпеку на позиціях і дозволив швидше реагувати на повітряні загрози. Ця допомога має практичну цінність, і вона підсилює бойову ефективність підрозділів і допомагає зберігати життя українських воїнів. Дякую вам за небайдужість, активну підтримку та внесок у нашу спільну боротьбу. Разом наближаємо перемогу. Слава Україні! Героям слава! Щиро дякуємо вам за стінги. Тепер ми надійно тримаємо небо України. Слава Україні! Героям слава! Вітаю спільноту! Дякую фонд Стерненка і особисто Сергія Стерненка за надані дрони. Ми отримали 50 стінгів і шахедоріз продовжується. Слава Україні! Героям слава! Ми з вами живемо у світі, де правила перестають працювати. Вони то і раніше не те, щоби дуже сильно працювали, але зараз ситуація із глобальною безпекою кардинально змінюється. Нічого хорошого у цьому немає. І це іще раз доводить, що єдиним гарантом нашої безпеки можуть бути навіть не союзи і альянси, хоча це теж важливо,
а Сили оборони України. Наша українська армія. І її потрібно посилювати. І їй потрібно допомагати. Допомагайте силам безпеки та оборони України.